У Вінниці продовжується цикл проведення круглих столів у рамках реалізації стратегії розвитку сільської місцевості. Головне питання – розвиток аграрного сектору. За словами експертів, найважливіша проблема будь-якого підприємства – його виживання та розвиток. А для цього рекомендують користуватися державними та обласними програмами, а ще готувати висококваліфіковані кадри. Це є підготовка людського капіталу шляхом створення і реалізації програми школи сільського підприємництва, щоб безпосередньо люди, які живуть і працюють в селі, могли підвищити свій рівень знань до рівня, який дозволить їм прийняти рішення про розпочаток і успішний розвиток підприємницької ідеї. Ще однією проблемою розвитку аграрного сектору фахівці вважають неготовність розпочати власний бізнес, страх подальшого податкового тиску. Першими перешкодами бачать наявність податків, наявність необхідності формалізації, а далі стабільної роботи вже як самого підприємництва. Це, очевидно, може бути подолане через передачу знань, що це не так страшно. Перша ресурсна можливість – це співпраця місцевої влади, сільських голів, сільських рад з підприємцями, які працюють або хочуть там працювати. Якщо є люди, вони можуть залучити будь-який ресурс – банківські, проектні, грантові, конкурсні, розмовляти з людьми, пропонувати їм там жити, навчати їх і розвивати село. Малі гроші – це 2-3 тисячі доларів, це достатня сума, щоб почати розвивати свій маленький бізнес на селі. Під час засідання учасники круглого столу підготували власну програму розвитку підприємництва в сільській місцевості, яку незабаром мають презентувати представникам влади. Віталій Бондарєв, Олександр Малий, новини телеканал Вінниччина.